Отримати посвідчення водія або, наприклад, зареєструвати автомобіль стане значно простіше людям із вадами слуху. В одному із сервісних центрів столиці презентували додаток, який дозволяє клієнтам, що не чують, спілкуватися з консультантами через онлайн-перекладача жестової мови або текстовий редактор, що значно пришвидшує надання послуг. Для використання додатка треба відсканувати QR-код у центрі обслуговування, і тоді відкриється програма, де й слід обрати метод спілкування. Над розробкою сервісу працювали, зокрема, і фахівці, які мають вади слуху і розуміють усі труднощі у вирішенні питань в адмінустановах. Поки що додаток діє лише в одному столичному центрі на Петрівці, але вже за кілька тижнів, кажуть керівники відомства, планшети із програмами та QR-коди з'являться спершу в усіх центрах столиці, а згодом і по всій країні. До того потрібно було викликати перекладача жестової мови, домовлятися за 2-3 тижні. Окрім цього, треба оплачувати час роботи перекладача в межах 350-400 гривень. В цьому навіть центрі на минулому тижні, по-моєму, 2 чи 3 реєстраційних операцій було, коли реєстрували транспортні засоби, люди з порушеннями слуху. Тому, можливо, це не буде використовуватися щоденно, але навіть якщо такий клієнт прийде до нас один раз в місяць, це все одно актуально.